здравствуйте. Получилось, сегодня взяла 100 килограмм, 100 девочки. Дунаечка, конечно, вся буду завтра. Дивіться, пляшчик, ну дивіться, він є разний. Є до кілограма, є на девочки. А ну дивіться, на виходить на 500. Дивіться, два лящі виходить на 700 гривень. Нормально буде? Дивіться, ось вони з ікорочкою, ось ікра. Так, нормально буде? На 700 гривень два таких красивих лящі. Ну, він іде разний, він для поїздку разний. Так що дивіться, ну я взагалі прямо губульки у світульки. Дивіться, цей менший. Я цей раз заказала менший, трошки менший, тому що той раз, спасибо вам. А за Дунаєчку, дівчатки, йдіть, ну, якщо ви хочете сирену рибку, туди в рибній раді. Там у нас і свіжа, і солена. Дивіться, удачі вам, красавіся мої, давайте. Так що, любі мої друзі, значить, таранечку, ой, лящик отримали. Ну і от Оксана отримала опять. Я не буду говорити, красива жінка пише. А що там нарисовано? Оксан, Оксан, я не можу показати, що ти мені малюєш. Ну це чудо. Ну ви знаєте, та оця красива жінка. Хот-доги, чай, кофе. Ну, ходячий позитив, понімаєте? Мої рідулі, мої красотулі. Хто хоче губулі, як у світулі, бере таку рибулю. І на другий день губулі, як у світулі, глазки, як у світулі, якут, як мій кат, якутка. Яку слава Богу, що яку, а що якути не люди, якутка. Ну чи такі у мене очі, чи такі. Головне, що я тут чоловік. Тут! А то, що ми тут, це ви змиритеся. Слухайте, отако я буває утром встаю, да? Без риби навіть. Буває, дивлюся в зеркало і хочу плакати. Ну, ви ж розумієте, да? Утром буває встаєш і хочу плакати. На голові так, очі так, губи так. Ну все одно ми богині, дівчатки, які би не були ми богині. Так що мої красотулі, прийшов лящик. 500 гривень за кілограм, ви бачите, два ляща 700 гривень. Є більше, є менше. Отакі красиві лапушки. Я вже взяла 100 кілограм. Тому що вчора без Дунайки, без рибульки, ну трагедія віка, нема нічого. І сьогодні Дунайки нема. А, що ще перше, що нема? Сьогодні є трошки копченої. Наташа, іди сюди. Іди, Борисовна, іди. Трошки дали копченої, дівчатки мої. Яка. Подивіться, яка копчена Дунаєчка. А запах. Значить, дивіться. А газетка. А газета, да. Дивіться, дівчатки мої, одна штучка 180 гривень за штучку. Так, Борисовна, я... Зараз візьму його сюди, цей ящик, щоб краще було видно. Значить, дівчатки мої, 180 гривень одна штучка. В одної штучки, давайте подивимося. А, одна штучка 180 гривень, що я звішую? Ну, значить, дивіться, отака красавиця стоїть 170 гривень. Дівулі, вона... 170 чи 180? 180, ну перепутала. Ну, що ж ми пишуть? Дівчатки, вона як золото. Ви подивіться, боже, вона, Наташа, ну вона золото. Дівчатки, 180 гривень. Ну, я вам хочу сказати, добрий день. Що ви вважаєте, так? Да? Знімайте, знімайте. Вам подобається, як ми працюємо? Боже, мужчина, ви знаєте, це просто... Я дуже обожнюю, особливо, коли отримую такий товар з золото, брилянти, дівулі. Тут не то, що губулі будуть, як у мене, тут селичка утром буде така приличненька. Так що, дівчатки мої, мальчики, 180 гривень штучка, 600 гривень за кілограм. Ну. 600 чи 500? Фу, що таке? Що з тобою? Мало, мені щось треба більше, щось треба докупити на вам, так? Да? До косметолога в понеділок іду, дівчатки. Вже по 600. Зараз напишете. Зараз напишете. Так, дивіться. 500 гривень кілограм і 180 гривень штучка. Правильно сказала? Правильно. Косметолога все увеличується, так? Да? Ні. Зараз мені напишете. Мели, мели, мели. Де мели, мели? Хочу. Та що там мало? Все хватить, господи. 500 гривень кілограм, 180 штучка. Наташ, ти мені затумала очі. Ну, дівчатки, отакі відеречка, 500 гривень відро, 480 грам. Потім дивіться, два ландезика в нас рибулечки. Ви знаєте, наша форелечка 850 гривень за кілограм. Обалденно, вкусні рибульки. Дівчатки, ви, напевно, забули, що в нас є омега-3. Дівулі, я вам хочу сказати, що я коли п'ю на тощак дві штучки омега-3, я худаю. Я вам чесно говорю. Дівулі, ви запомніть, вітаміни для всього тіла. Хто може мало їсти рибки, хто? Ніколи не забувайте, що треба приймати омегу-3. Я щас утром, Борисовна, я п'ю третій день дві штучки натощак. Ти що, не бачиш, як я схожу? Та я в шоці. Ні, дівчатка, так от шутки шутками, я вам вполне серйозно говорю. У мене одна клієнтка прийшла, говорить, Світуль, я п'ю дві штучки. Вона така, вона жінка, не то, що вона не повненька, вона просто красива жінка. І вона говорить, ви знаєте, по-перше, що я трошки скинула і не набираю вес. Ну їм нормально. Так що, любі мої друзі, 098-493, 0776. І оця вся красота з оцими цвітами, з любов'ю, оцими всіми їде до вас. Ну оцей мужчина, що казав, що йому подобається все. Розпочинює на 10 штучок копченої Дунаєчки. Ну вона дійсно, я вам зараз виберу, знаєте, таку саму. Ну вона вся красивенька, але ми виберемо так. Так, раз, два. 3, 4, 5, а ну 5. 5. Жир.
яка вона. А я запах який? По 170 гривень. Хорошо? По 170. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Воно вся красива. Так, 10 на 170, 1700, да? Так. 1700, будь ласка, вам, Боже. Ну, я вам говорю, оце буде пір. Оце буде пір на 8. Ви ще знаєш один курячок, будь ласка. Так, 1700 без здачі. Дівчатки, мені мужчина купив донаєчку. Зараз вона в мене такий, ви розумієте, да? Я ж казала вам, що у мужчина з утром, ви знаєте, коли я виходжу з дому, йде мужчина. Все, все, дівчатки, добрий день. Донаєчка, хочете губочки красиві? Пожалуйста, мені красотки мої. Приходьте, цілую, люблю. Красуньки, що ви там застіснялися? Косички понаплітали. Ну дивіться, мої богині, так що, дівчатки, дівчатки, ви дивіться, а я ще про донайку розкажу. Ви любите донайку? Ну, мої красотки. Значить, дивіться, дівчатки мої і мальчики. Мужчина купив 10 штук, ну, уступила, тому що мужчина, ви розумієте, да? Перший. Ну, її мало пройшло. Зараз вона тільки такого, раз, два і все. Лящики уйдуть, все уйде. 0,98, 4,93, 0,776. І оця золоте багатство поїде до вас. Що я хотіла б... А, закази тільки на вайбер. Дівчатки, ніякого... Що ви рішили, лялечки? Вяленый, є вяленый, є солёный, копчёный. 1100, це перший день. Красивий день, так? Да? Да. Можна нам налити? Так, да, ну 100% мої богині. Боже. Супер, я на нього дивлюся. А ти моя красавиця. А я читаю ваші мислі, ви знаєте, я вже наверну як стасенс. Так, 420, 400 гривень. Я вам кажу, сьогодні в мене, дівчатки, пожалуйста, мене. Так що цілую, люблю, обнімаю. Мирного неба всім бажаю. Та всі такі з улипкою, світулька, та світулька. Відки? Моя лапотуся, дивіться, який рай рибний ряд. Диви, Борисовна, один кращий друг, диви. А ті красуні, що поховали, гарненькі бої. Дівулька, яку ви хочете рибульку? Рулет. Який? Так, диви, лялечка, є таранечка отака, дивіться, 500 гривень за кілограм. Оця штучка виходить, а ну диви, лялечка моя. Отака штучка виходить, вона на 200 гривень, нормально? Супер. Одну даю? Даю одну рибулечку і рулетик. Ще, якщо що, вдруг є копчена така. Таку і таку, хорошо. Так, виходить 200, так, 200 плюс 180. А мої... Та 100%, а я для чого тут стою? Для того, щоб ви знімали мене з усіх країв, як мені ставати? Так, моя богиня, ви по камеру дивіться, бо я не знаю, так, знаєте, тіляють вас так багато. Мої красотки. Так, подожди, бо ще я забуду, що вам треба дати. Бо це зараз буде. Та й наше того рулета, яке до Найки капчу. Дивіться, три телефони, чотири. Боже, Борисовна, але я тобі говорю.